Для відсічі російській агресії на Азові створюють нову військово-морську базу. Наслідили інтерв'ю Петрова і Боширова як покарання за провал спецоперації. І мільйони постраждалих у Південно-Східній Азії вирує тайфун Мангхут. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики відкривали вогонь 30 разів. Окрім гранатометів і кулеметів, застосовували бронетехніку та міномети. Із важкого озброєння стріляли на Світлодарському та Маріупольському напрямках. За даними розвідки, знищено 3 найманців. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано 1 ворожу атаку. Українські армійці змушені відкривати вогонь у відповідь на провокації бойовиків. І серед тих, хто нині боронить наші рубежі на сході країни, чимало жінок. Історія однієї з них далі у репортажі наших журналістів. Їхню історію не можна назвати військово-польовим романом. Олег працював таксистом у Києві, Алла була приватним підприємцем. Олега мобілізували на початку війни, і він залишився в армії. 3 роки по тому, не витримавши розлуки, дружина поїхала за коханим. Тут служить мій муж. К нему прийшла в 17-му году. В тому году була в Кримському місці з мужем. В цьому году тут знаходжусь. На запитання, навіщо комфортне життя проміняла на передову, відповідає, не замислюючись. Довго чекала, він був 3 роки. Ні один контракт був мобілізований. Підтримка може бути в місті. Алла – гранатометниця. Їй не раз доводилось відбивати ворожі атаки. Олег визнає, такий крок дружини його занепокоїв. Відрадити її було неможливо. І ось тепер вони пліч-опліч в одному підрозділі. І в итоге так вийшло, що не тут. Ну, и ваша реакция? Ну, если здесь уже нужно служить. А опасность? Опасность, опасность. Переживаю за двоих, как за себя, так и за ее. Удома в Києві 18-річна дочка. Вирішила наслідувати приклад батьків. Будет идти военно? Да, она сейчас учится в академии, поступила. Созваниваемся постоянно, скучаем. Ну, вона нас розуміє. Тим часом російські найманці обстрілюють наші позиції щотиждень і інтенсивніше. Передають, заїжджають ОБСЄ, будуть працювати безпілотники ОБСЄ, і в итоге починається провоцирування, щоб дали відповідь. Ми підходимо ближе-ближе, вони думають... Бояться. Да. Ситуація стає дедалі небезпечнішою. Супротивник веде вогонь по наших позиціях. Юлія Жашко, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини, телеканал «Інтер». На Азові створюють українську військово-морську базу. Це відповідь на провокаційні дії Росії в регіоні, кажуть у уряді. Повноцінне корабельно-катерне угруповання ВМС планують створити до кінця року у Бердянську. Воно матиме 2 дивізіони броньованих артилерійських катерів і підрозділи берегової артилерії. Тиждень тому до портового міста вже доправили 2 бронекатери – «Лубний» та «Кременчук», а найближчим часом у порт прибуде десантно-штурмовий катер «Кентав». В Естонії стартували військово-морські навчання. Морський їжак-2018 – це наймасштабніші за всю історію країни. Триватимуть вони 12 днів. У маневрах візьмуть участь зо 200 резервістів, кадрових військових та представників воєнізованої добровольчої організації «Кайтселіт». Залучено також поліцію, прикордонну охорону та водний департамент. Мета навчань – підготовка резервістів і відпрацювання діяльності керівних структур ВМС. Знову смертельна ДТП на Львівщині. Приблизно о півночі на трасі біля села Лужки зіткнулися рейсовий міжнародний автобус і легковик. Удар був таким потужним, що автобус перекинувся на бік, а легковик практично зім'яло і винесло на узбіччя. Водій автівки загинув на місці. В автобусі їхали понад 500 людей. 12 ушпиталено. Нині на лікарняних ліжках залишаються 8. Причини аварії зараз з'ясовують. 2 жінки напередодні постраждали у ДТП у столиці. Аварія сталася поблизу метро «Мінська». Таксі на високій швидкості влетіло в зупинку громадського транспорту. За словами очевидців, одразу після пригоди водій намагався утекти. Чи був він у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, зараз встановлюють. Постраждалих шпиталізували. За попередньою інформацією лікарів, однієї жінки травма руки, в іншої – закрито черепно-мозкова. І триває розслідування ДТП за участі патрульних у Чернівцях. Цими вихідними, нагадаю, на пішохідному переході екіпаж поліції на смерть збив 28-річного чоловіка. Докладніше розкажуть мої колеги.
Усе сталося на вулиці Руській близько 2:00 ночі. Автомобіль патрульної поліції якраз чергував у цьому районі. Раптом на проїжджу частину вибіг пішохід. Удар був такої сили, що чоловіка відкинуло на кілька метрів. Він помер на місці. У поліції кажуть, черговий екіпаж переслідував порушників, тому і поспішав. Але швидкість була у межах норми. На автомобілі горіли сині проблискові маячки, і трапилося все за кілька метрів до пішохідного переходу. Зі слів вже патрульних поліцейських, з одного з дерев вибіг пішохід, раптово стався удар, вони почали пізніше гальмувати для того, щоб зупинити автомобіль. Ну і по інерції, на жаль, тіло відкинуло, і один працівник має понад 2,5 і один працівник понад 3 роки досвіду саме в роботі патрульної поліції. Але ось в очевидців інша версія події. Мовляв, усе відбулося на зебрі, а патрульне авто їхало з пристойною швидкістю. Є ж пішохідний, це ночі, він же освіщається, вон там світло. На місце аварії рідні загиблого несуть квіти і свічки. Про те, що сталося, говорять неохоче. Я лично з ним була разом, я його жінка мала бути. Патрульні були тверезі, їхали зі швидкістю не більше 80 кілометрів за годину. Це дані попередньої експертизи. Справою вже зайнялася обласна прокуратура і СБУ. Транспортний засіб і відеореєстратор вилучений під час огляду місця події та перебуває на зберіганні прокуратури області. Це рішення було прийнято з метою уникнення будь-якого втручання в стан транспортного засобу. А ось громадські активісти упевнені, усе через напружений графік роботи поліцейських. Причин, можливо, дві. Перше – це хронічна усталість патрульних поліцейських. Наразі патрульні відсторонені від роботи, але не затримані. Слідство також має встановити, чи був на момент аварії тверезий сам пішохід. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал Інтер, Чернівці. Незаконні вирубування в Україні сягнули масштабів екологічної катастрофи. Нелегально знищено сотні гектарів, вивозять тисячі кубометрів лісу. За цей рік лише до Румунії відправили 406 тисяч тонн деревини. У фіскальній службі кажуть, ділки вивозять ліс як паливо, а вже за кордоном продають як будівельний матеріал. Про зелену корупцію у матеріалі наших кореспондентів. От украли, спиляли такий ліс. І отаке оставили. Ні уборки, ні посадки, нічого. На цих кадрах результати господарювання в Людвіковському лісництві. Це вже ми у Верховинському районі. Ось таким чином вирубують наші Карпати. Очевидно, що керівники Держлісгоспу, прокуратури скажуть, що це все законно. Корупційна схема у лісовій галузі добре налагоджена. Одні рубають, інші покривають. І всі при грошах. Розкрити деталі нам допоміг один із лісничих. Показувати своє обличчя на камеру чоловік боїться. Оцим користуються не такі от нечисті на руку ревізори ці коло. І вони, значить, представляють отак от такий прайс. Маєте от стільки штрафу, от маєте стільки тисяч. Хочете, а не ще от платіть на кишеню. Ну і прав... так, виходить ну, десяток раз менше, тому що там виходить, може вийти 500 тисяч, 600 тисяч, там боже, які суми, астрономічні суми, які взагалі нереально комусь заплатити. Тому щоб не мати ніякої відповідальності кримінальної і так далі, то просто змушені працівники лісу йти на таку справу, як хабар. За словами лісничого, схема налагоджена і працює як швейцарський годинник. У нашому лісгоспі це десь 50 тисяч було, 70 тисяч. Ні, гривень. Порахуйте, стільки лісництва, помножте на цю суму. Ці гроші тут збираються з лісників, відповідно вони покривають. Не дуже чесними, скажімо, такими способами мусять прикривати. Знову ж просто рубається лишній ліс, який не мав би рубатися. У травні цього року в Івано-Франківську при отриманні хабара затримали одного з чиновників екологічного контролю Держекоінспекції області. 7 тисяч доларів контролеру приніс один із лісничих Болехівського лісгоспу. Нібито за те, щоб його ділянку виключили зі списку перевірки. У місцевому управлінні СБУ кажуть, чиновник поставив справу на потік. Було виявлено факти, які свідчать про те, що він налагодив схему із отримання неправомірної вигоди із посадових осіб лісових господарств. За хабарі йому загрожувало до 12 років в'язниці, але поки справа дійшла до суду, статтю перекваліфікували на зловживання впливом. Водночас у прокуратурі каже, що про систематичні хабарі чиновника їм нічого не відомо. Його відсторонили від посади до рішення суду. Наразі він перебуває на волі завдяки внесеній заставі майже у 300 тисяч гривень. Магда Кривя, Жан Дучак, Зіновій Автинас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Нескорений духом учасник АТО Олександр Дарморос отримав тяжкі каліцтва на передовій, але знайшов у собі сили повернутися до активного життя. За тиждень разом з іншими ветеранами він братиме участь у марафоні морпіхів у Сполучених Штатах. Олександр Дарморос підірвався на міні у 2016-му при виконанні бойового завдання. Дістав безліч поранень, втратив ногу і зір. 2 роки лікувався у Штатах. Цієї весни повернувся на батьківщину. Разом з ними Ханна, собака-поводир, якого подарували бійцеві представники української діаспори. Треба жити поки що в темноті. Але цю темноту на сьогоднішній день я замічаю дуже рідко. Життя настільки насичене, настільки багато є справ, клопот. За місяць Олександр знову полетить до Америки. Там у передмісті Вашингтона змагатиметься у марафоні морпіхів. Це марафон морської піхоти, де будуть приймати участь близько 30 тисяч поранених та рідних загиблих. Ось, тобто це своєрідний марафон честі. Боєць вже кілька місяців інтенсивно тренується. Він дуже хоче показати, що він такий, як всі. Я, мама, я відчуваю, що йому буває важко, але він нам не показує це все. Готуватися до марафону допомагає тренер-партнер. На пробіжці він завжди поруч. Саш, скільки пробігли, які відчуття? Суперові, кілометр. Треба 10. Трошки страшно. Тренер результатами Олександра задоволений. Зараз задача – підняти функціональні можливості організму, адаптувати суглоби і м'язи до цієї роботи. А тоді вже можна замахнутися на марафон настоящий. Він молодець, він оптиміст. І перші досягнення у бійця вже є. Він зміг повернутися на службу у рідний полк. Сашко надалі зараз проходжу військову службу як офіцер на посаді офіцера-психолога. Ми вже будемо підтримувати його тут на місці. Душею ми будемо разом з ним. Я думаю, що нашу підтримку він за океаном почувствує. У жовтні на марафон морських піхотинців разом з Олександром поїдуть ще 9 ветеранів. Своїм прикладом вони сподіваються надихнути і підтримати побратимів на передовій. Магда Кривяс, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницький. Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Інтерв'ю Петрова та Боширова, підозрюваних в отруєнні Скрипалів, стало для них покаранням за зрив спецоперації. Про це з посиланням на джерела в британському уряді пише видання «Телеграф». Мовляв, росіяни лишили по собі багато слідів. Кілька разів потрапили у поле зору камер спостереження, пересувалися громадським транспортом, не знищили флакон з-під парфумів, у якому зберігали нервово-паралітичну речовину «Новичок». Окрім того, в документах обох були позначки відомостей не надавати, а номер старого паспорта Петрова взагалі виявився фальшивим. Швейцарія вимагає від Росії припинити шпигувати на її території. Від початку року тамтешнє МЗС уже тричі викликало на Килим посла Росії у Берні. Минулого тижня швейцарська розвідка разом із британськими та нідерландськими колегами зірвала російський план щодо лабораторії у швейцарському Шпіці. Саме там проводила аналіз новичка після отруєння Скрипалів та розслідували хімічні атаки в Сирії. У п'ятницю у Нідерландах затримали 2 російських шпигунів, які намагалися утримати дані з хімлабораторії у Шпіці. Їх також підозрюють у спробі кібератаки на Всесвітнє антидопінгове агентство. У британському Солсбері тим часом 2 людей поскаржилися на погане самопочуття після відвідин ресторану. Задля безпеки поліція оточила район навколо закладу. Постраждалих відвезли до лікарні. Пізніше у поліції заявили, ознак отруєння нервово-паралітичною речовиною «Новичок» не виявлено. За словами однієї з очевидець інциденту, постраждала пара прибула з Росії. І Росія намагається вплинути на проведення референдуму у Македонії. Про це заявив міністр оборони США Джим Метіс, який сьогодні прибув до Скоп'я. За його даними, Москва фінансує проросійські групи, щоб більшість людей проголосували проти зміни назви країни. Йдеться про багаторічну суперечку з Грецією щодо назви Македонія, яку та вважає своєю. У червні обидві країни підписали угоду щодо зміни назви на Республіка Північна Македонія. Рішення ще має бути підтримано.
підтримане на референдумі 30 вересня. І це відкриє Скоп'ї шлях до вступу до НАТО та ЄС. Напередодні у македонській столиці відбувся кількатисячний мітинг за зміну назви країни. У Південно-Східній Азії вирує тайфун Мангхут. Першими постраждали Філіппіни. Там загинули 70 людей. І ще десятки зникли безвісти внаслідок сувів ґрунту. Понад 2 мільйони мешканців полишили свої домівки. І нині тайфун накрив південні регіони Китаю. У Гонконзі по медичну допомогу звернулися понад 3,5 сотні людей. У провінції Гуандун оголосили надзвичайний стан і евакуювали майже півмільйона жителів. В Україні скасовують авіарейси. У Гуандуні та на Хайнані не працюють залізниці і поки що відомо про загибель 2 людей. Синоптики називають ураган найпотужнішим цього року. У Таїланді від повеней потерпають майже 60 тисяч людей. Затоплено понад 16 тисяч будинків у 26 регіонах. У 8 провінціях досі не можуть повністю відкачати воду. Найбільше постраждали райони в басейні річки Банг-Паконг. Там іще працюють рятувальники. Місцева влада запевняє, що рівень води починає знижуватися. До 15 зросла кількість жертв урагану Флоренс у США. Кілька людей отруїлися чадним газом після запуску генератора. Решта загинула від удару електричним струмом, пожеж і внаслідок ДТП. Попри те, що Флоренс ослабла до категорії тропічного циклону, вона спричинила в регіоні рясні зливи. Рівень води в річках і далі збільшується. Влада Північної Кароліни побоюється, що найближчими днями може статися катастрофічна повінь, наймасштабніша за всю історію штату. Провести новий референдум щодо Брекзиту закликав мер Лондона Садік Хан. Він, зокрема, зазначив, за півроку Британія або наразиться на погану угоду, або взагалі залишиться без угоди. На його думку, дії уряду Мей завели переговори з ЄС у глухий кут. Тож британський народ повинен сказати своє слово. Нагадаю, Велика Британія офіційно має залишити Євросоюз наприкінці березня 2019 року. Умови Брекзиту Лондон і Брюссель мусять узгодити до кінця жовтня. Подіум не лише для 17-річних. Відкриття тижня моди в Лондоні відзначилося новою цікавинкою. Там дефілювали старші красуні. Як свій вибір пояснюють дизайнери, подивимося далі. Європейці відкидають усталені стереотипи про старість. Червоні доріжки і подіуми продовжують підкорювати жінки у віці. Новий тиждень моди у Лондоні незаперечно це довів. Британська дизайнерка Еліс Темперлі продемонструвала нову колекцію, моделями для якої стали літні жінки. Вони дефілювали поруч зі своїми молодшими колегами. Таким чином дизайнерка хотіла показати – мода і стиль не мають віку. Чому дизайнери неодмінно запрошують молодих моделей демонструвати одяг, який молодь найімовірніше все одно не купить? Я вважаю це безглуздям. Моделі мають бути різного віку. Це ж смішно бачити, як ще одне дівчисько дефілює у сукнях для зрілих жінок, вдаючи із себе 40-річну. Дизайнери ж розуміють, що шиють для старших, тож нехай покажуть це на подіумі. Дизайнерка продемонструвала різноманітність не лише у віці. Подіумом продефілювали вагітна жінка, акторка, яка виграла премію БАФТА, та навіть власна матір дизайнерки. Еліс стверджує, ця колекція для неї особлива. Ми демонструємо літню колекцію востаннє, просто як виняток. Я хотіла зробити щось особливе, незвичне для себе і передусім більш людяне. Цей одяг більш індивідуальний, аніж мої попередні роботи. Моделі у віці вже не вперше дефілюють англійськими подіумами. Лондон і Нью-Йорк – головні конкуренти у світі моди. У 2017-му американські дизайнери випустили на подіум моделей плюс сайз. Англійці відповіли, запросивши літніх жінок. Однак зараз фешн-кордон між Америкою і Великою Британією стирається, а не юних моделей запрошують дедалі більше знаменитих брендів. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У французькому Ліоні стартував традиційний танцювальний фестиваль, наймасштабніший в Європі. Триватиме він 2 тижні. У вуличних виступах беруть участь майже 5 тисяч професіоналів та аматорів. Торік через загрозу теракту фестиваль проводили на міському стадіоні. Цьогоріч його вирішили повернути на вулиці. А темою танцювального дійства обрали мир. На безпеку заходу витратили 100 тисяч євро.
У Парижі напередодні перекрили головні вулиці міста. Так відзначили день без машини. З 9 до 16 години автомобілям заборонили їздити вулицями, які ведуть до Єлисейських полів. Туристичним центром французької столиці могли пересуватися лише пішоходи та екологічно безпечний транспорт. День без машин спрямовано на боротьбу зі шкідливими викидами. В українській столиці завершився перегоновий сезон із дрифтингу. У фінальному змаганні зійшлися пілоти-новачки та професіонали. Чи вважають учасники справедливою таку конкуренцію, поцікавилася Іванка Іліна. Любов до дрифту у цього 17-річного хлопця з дитинства. Адже вперше за кермом такого авто Іван побував ще разом із дідусем, який у його сім'ї був першим пілотом із дрифтингу. Попри юний вік конкуренції, Іван не боїться, каже, до змагань із багаторазовими чемпіонами України готовий. Відчуваю, що вони досвідченіші, але яка різниця? Це не перше моє змагання, це, мабуть, десь 10-те вже. Готувалися за 2 дні. Це небезпечно, але в мене є каркас, я пристебнутий, тому мені не страшно. Змагання із дрифту, де участь можуть брати і новачки, і професіонали, в Україні – рідкість. Утім, охочих позмагатись удосталь. У Києві такі змагання влаштовують майже щороку. Втім, щораз із нововведеннями. Цьогоріч, до прикладу, змінили трасу дрифтувати, на якій побоюються не лише новачки, а й досвідчені пілоти. Мы едем эту конфигурацию, которую никогда еще до этого не ездили. Но чайка считается достаточно сложным и опасным треком за счет того, что здесь нет зон безопасности и зон вылета. Аби взяти участь у такому змаганні, будь-якому пілоту потрібно подолати чимало етапів. Відбір проходять не всі. К участию допускаются машины, которые подготовлены под соревнования. Должны быть соблюдены все меры безопасности, например, каркас безопасности, система пожаротушения, амалгированные сидения, ремни безопасности. Підтримати своїх фаворитів приїхало і чимало уболівальників. Емоціями від побаченого діляться із захватом. Ребята очень крутые. Смотрели, как ребята тренируются, особенно по вечерам, даже по городу бывало. Мне кажется, это должно быть в душе. И, это твое, ты это понимаешь. Если нет, то не стоїть просто навіть приходити. Цього сезону ці змагання із професійного дрифтингу – фінальні. Наступні, обіцяють організатори, будуть не раніше 2019 року. Іванна Ілліна, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Маленькі велетні. У столиці відбулася виставка африканських равликів. Гості були вражені не лише розмірами, але й цілющими властивостями цих симпатичних молюсків. У цьому переконалася Ольга Клюєва. Мама. Папа і мама, да, обнімаються, як папа і мама. Домашні улюбленці, заспокійливе та ще й косметичний засіб. Все це про цих дивовижних істот. Сеанси по омолодженню шкіри. Береться равлик, його купають, щоб на ньому не було ґрунту, там, моху і інших речовин, в яких він живе. І його садять на обличчя, він повзає на обличчі, тим самим залишаючи свою слизь, яка багата на різні компоненти, амінокислоти, які саме і допомагають вирівнювати тон шкіри, вирівнювати зморшки. Я хочу купити собі уліточку, щоб приміняти в косметичних цілях. Косметологи мира это применяют уже несколько лет, и я хочу вот именно в этих целях применять. А ребенок хочет себе завести, чтобы о ком-то заботиться. Равлики невибагливі, за ними легко доглядати. А ще доведено, що споглядання за неквапливим життям цих екзотичних молюсків позитивно впливає на нервову систему. Щоправда, у гостей виставки слимачки викликають цілий спектр різних емоцій. Якщо хочеться чогось спокійного, вони це можуть і дати. Смотри, який темперамент чоловіка. Мене би бісило. Слишком медленно? Да. Слишком медленно. Сон вгоняю тоже. Они какие-то сонные. Смотря на равлики, тоже хочется спать. Аліна працює учителем, каже, що напружена робота вимагає, бодай, візуального розслаблення. І ось тут равлики були б незамінні. Вчителям в першу чергу потрібно так заспокоюватися, тому що наша робота не дуже, так скажемо, спокійна. Корисно, тому що в дітей є якесь різноманіття, вони пізнають не тільки школу, і пізнають і тварин. В природному довкіллі ахатіни живуть до 15 років і сягають до півметра завдовжки. В умовах України таких гігантів виростити неможливо. А ще зоологи застерігають, що любителі равликів мають бути готові до чималого потомства, адже один молюск може зараз відкласти понад сотню ікринок. Ольга Клюєва, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». Любителі випусків новин на «Інтері» мають бути готові до випуску о 17:40. Саме тоді наступного разу побачимося і поговоримо про події дня в цілому. Вдалого понеділка вам.